міс посмішка, міс елегантність, міс фотогенічність, міс глядацьких симпатій, міс харизма, міс вишуканість тощо. Усі 18 учасниць конкурсу краси «Міні-міс Іршава-2018» отримали титули, подарунки та бурхливі оплески. Але корона дісталася 8-річній Даніелі Мейсарош. Я задоволена, дякую вам усім. Подолала свій страх, коли зрозуміла, що головне не перемога, а участь. Візитівка, дефіле у національних костюмах та вечірніх сукнях, демонстрація талантів та як бонус флешмоб. У таких конкурсах змагалися юні красуні. Поки дівчата по черзі виступали, знімальній групі вдалося зазирнути за лаштунки. Дуже хвилювалася. Креативно. Дуже страшно. Дуже цікаво подивитися на інших дівчат. Переповнюють гарні емоції. Готувалися всією сім'єю. Вона в нас творча, і танцює, і співає, відвідує хореографічну студію, і входить у гурток образотворчого мистецтва. І не могли визначитися своїм хобі, що би вона хотіла тут показати. Дуже багато звалилося і на дітей, і на мам. Ну, може буде продовження на другий рік. Перший раз все тяжко. Варто додати, конкурс краси «Міні-міс Іршава» відбувся у місті вперше. Відгукнулися не тільки багато учасниць з Іршавщини, а й долучилися спонсори – місцеві депутати, міська рада, підприємці. Найважче завдання випало на наші плечі. Бо всі діти прекрасні, всі діти неповторні. І для своїх рідних вони най-най-най-най-най. А нам потрібно було щось менш-більш об'єктивно оцінити і показати, що де в чому хто із дівчаток показав себе трошки краще. І виглядав, можливо, трошки впевненіше, можливо, трошки розкутіше, можливо, більш вільно володів мовою, манерами поведінки, розповідав про свої нахили. Дівчина, котра виграє сьогоднішній конкурс, вона отримає безпосередню шикарну, круту корону, де з року в рік в майбутньому ми плануємо робити і надалі, де вона буде передаватися. Свято краси, грації та вишуканості тривало у районному будинку культури майже 4 години. Байдужими не залишилися глядачі. За останній час у цьому вирі негативу, образ, злості, ненависті, жовчі сьогодні перший раз за вечір стільки добра, щастя, лагідності, добрих слів я не чув давно. На дуже високому рівні, по тотибальній шкалі на 10 балів. Так, перший раз пройде такий конкурс, то дуже чудово організований був. Все нормально, головне, ми щось робили для дітей. Подобалось, дуже цікаво, дуже красиві дівчата і в залі. Я, на мою думку, такі свята треба проводити щороку, як мінімум. Всі присутні впевнені, започаткований цього року конкурс краси серед дівчаток має право на життя.